Сьогодні за весь час карантину відбувся найбільш масовий пікет у Львові підприємців. Давайте послухаємо пряму мову цих людей. Вони вийшли під стіни ратуші не просто так. Давайте послухаємо їхні претензії, а тоді обговоримо. А ринки чим гірші? На відкритому просторі. Люди торгують з дистанції, домовились виходити через дві будки. Тобто з дотриманням всіх норм. Чому не дозволяти? Оскільки мій магазин знаходиться в торговому центрі, а торгові центри всі зачинені, 2 місяці фактично я без роботи. І, ну, я змушений вийти сюди зараз. Якщо зараз ви забираєте в нас право на працю, нам залишається або йти красти, або йти сюди і просити. Розумієте? Але просити вже люди не можуть. Ми запропонували окремий протокол, за яким могли би такі магазини працювати після того, як буде послаблення динаміки. І ми будемо готові такі рішення, власне, щодо магазинів, те, що визначено урядом, прийняти, коли буде послаблена динаміка. Пане Іване, ви, власне, були на цьому пікеті сьогодні. Хто, окрім заступника міського голови з питань розвитку від влади чинної, вийшов до пікетувальників і, бодай, почув їх? Ну, це два сумнозвісно відомих. Один – Москаленко Андрій, а другий – Євген Бойко. Євген Бойко – це взагалі відомий симулянт. Він там завжди і активістів, і тих, хто протестує, як не бандитами, то мафії називає, як не мафією, то там активістами чи псевдоактивістами. От що завгодно. Потім до вечора вони переходять до апеляції 24-го каналу і намагаються витягнути в часі будь-який конфлікт. Тиждень-два, щоб люди змучилися і перевести це в формат ініціативної групи. От вони двоє розпочали сьогодні оцю традиційну шахматну партію, якої їх, мабуть, навчив Андрій Іванович. Тобто два представника було. Чим завершилася, власне, зустріч? Чи вдалося якось домовитися, скласти, не знаю, перспективний план майбутній робочій групі? Бо в нас їх щоразу біля кожної події повно. Їм вдалося домовитися. Мається на увазі двом заступникам, так? Епіцентри, Ашани та інші супермаркети теж продовжили працювати. Так? Чи вдалося щось від сьогоднішньої зустрічі самим підприємцям? Ну, сумніваюсь, на жаль.